Вітаємо на каналі інтернет-магазину «Дросель». Світлодіодні LED-лампи AirVolter C01H4 розроблені для значного покращення освітлення в автомобілях, де за дальнє та ближнє світло відповідає одна лампа. Вони дуже прості в установці та не вимагають допомоги фахівця. Інтегровані чіпи генерують рівномірний світловий потік, що дорівнює 8000 люмен. Світловий промінь, збільшений більш ніж на 100 метрів, дозволить раніше помічати нерівності на дорозі. Чітка світлотіньова межа LED-ламп AirVolter C01 H4 виключає таку проблему, як осліплення зустрічного транспорту. Високошвидкісний вентилятор дозволяє своєчасно відводити тепло від елементів LED-ламп, що нагріваються в процесі роботи. Корпус з авіаційного алюмінію сприятливо впливає на додаткове охолодження. Модернізований кабель з мідною пліткою стійкий до механічних пошкоджень та не створить завад для радіоприймача. LED-лампи мають довгий експлуатаційний ресурс та стануть гідною заміною галогену. Світлодіодні лампи AirVolter C01H4 можна придбати за посиланням, яке є в описі до даного відео.